Досить вже. Я також бачив. Висів тут, недалеко від дому. Розумієте, треба було б ще раз розрізати, а потім зашити. Розрізати і зашити. Так лікар радив. Пан розуміє? Лікар радив. Скільки раз я їй говорила, я оплачу всі видатки. Так, вона його не бога, хоча може і диво. Я від бідних кревних не відмовив, розумієте? Але в неї це так не естетично. Пан мене розуміє, так? Не треба про це. Добре, добре. І потім. Це ж випадок. Пан розуміє, прикрий, але випадок. І невідомо, хто там правий, хто винуватий. Але дитина була вистається і нікому нічого не каже. Навіть нам виявляють, що там.